Стражницький голова світлого сенсу. 3 роки ми боремося за те, щоб створити конкурсну ОТГ. Прищенські ради, Холмут, центр конкурсного ОТГ повинна була бути центром сім'ї Холмут. Холмут, Старожниця і Тернівецька сільська рада. З населенням порядка 15 тисяч населення, 8 сіл. Ну, перспективна, хороша ОТГ була б. Почалося все із кінця 16-го року. Ми вже декілька разів виходили сюди на мітинг, перекривали дорогу в Холмуку обласного значення. Но, на жаль, на той час із обласної адміністрації до нас навіть ніхто не виходив. На сьогоднішній день, після зміни політичної еліти в державі, на кінець новий губернатор підписав нам позитивний висновок. Сьогодні стікає термін 26 числа, і він повинен подати цей висновок на ЦВК. Але тут опернувся у депутатів обласної ради. Пани Андрієві вирішили, що наші села повинні бути приєднані до міста Ужгорода. Так як місто Ужгороду мотивує те, що міди все розвивати. Але ще з часів Союзу до міста були приєднані, як сьогодні, мікрорайон Дравці, мікрорайон Доманівці, мікрорайон Горяни. За ці 5 років керування їхнім місті нічого не розвивається по даних населених пунктах. І так же само ми не хочемо бути окраїною міста, як на сьогоднішній день є ці населені пункти. Ми боремося, хочемо відстояти своє законне конституційне право, скористатися добровільним створенням ОТГ. Сьогодні зібралися люди, щоб донести до депутатів своє бажання, своє бачення, тому що ми були на Погоджувальній раді, депутати з нами, а де ви були раніше, таке, якби вони сьогодні ось народилися, і їх не було за ці 3 роки тут, якби вони не знали, чого ми добиваємося за 3 роки. Ну, і надіємося, що прийшло сьогодні, бачите, скільки людей. Люди покидають роботу, всі пишуть до свій рахунок, хто відпрошується з роботи. Для чого стільки мучити людей? Треба дати, створити добровільну громаду. А якщо місто Ужгород завтра поведеться так, що ми будемо проситися до нього, то тоді це буде, я розумію, що місто. Звернення,